орки. Ви вдарили ракетами по Міжнародному центру миротворчості та безпеки. Ви вбили людей. Ви зламали стіни, але ви не зможете зламати професійність і злагодженість, яку на Яворівському полігоні отримували прикордонники з побратимами зі Збройних сил і Нацгвардії. Ви можете лише підступно бити здалеку, воювати зі школами, лікарнями, храмами, морити голодом дітей та жінок. За кожне відібране вами життя, за кожну зруйновану будівлю прийде розплата, і вона буде одягнена в однострій українського бійця. Чекаємо вас на відстані пострілу, і з нашого боку він буде влучним. Слава Україні! Смерть ворогам!